сказати, доволі зваблива виглядає Настя Кам'янських. От, знаєте, якщо чоловік будь-який дивиться зранку подібні відео і світлини, одразу наступає почуття бадьорості. Так само доволі відверті фото, такі красиві фото, можна сказати, виклала донька Ольги Полякової, Марія, їй зараз 15 років. Це фотографії в купальнику. Багато людей написали, що вона чудово виглядає, в прекрасній формі, а інші люди обурилися. Бачите, яка фотографія. А інші люди обурюються, що 15-річній дівчинці, підлітку, зарано поки що викладати подібні фотографії, тому що це така відверта провокація. Сьогодні, нагадаю, ми говорили про експлуатацію праці неповнолітніх. От, а Маша Єфросиніна, так само відома телеведуча, виклала невеличке відео, в якому показує, як маленький синок вже навчився складати одяг. Every day with it, I'ma show you how to get it. It go right foot up, left foot slide. Left foot up, right foot slide. Basically, I'm saying either way we bout to slide. Can't let this one slide. Ось так, бачимо, не можу назвати це експлуатацією дитячої праці, але хтось все-таки відповідає в сім'ї Маші Єфросиніної та Тимура Храмаєва за наведення порядку в квартирі. Таке виховання дитини. Ну, а я от не знаю, хто буде відповідати за чистоту у новоствореній родині Віктора Павлика. Він знову одружився, і про це співак повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Обраницею зірки стала молода 25-річна красуня, і різниця у 29 років. Молодят не бентежить, тож сподіваємося, що у них буде щасливе і багате життя.